Водій автобусного маршруту «Хмельницькі-Лапківці» Василь тричі на день проїздить повз зупинку у Чорному острові. Каже, її на початку вересня перенесли за кілька десятків метрів від попереднього місця. На старому місці зупиняються, бо там місця немає. Якщо мені там ставати, я создаю аварійну обстановку. Треба, щоб карман якийсь був, щоб заїзд був. Пасажирка цієї ж маршрутки Оксана каже, користуватись перенесеною зупинкою незручно. У нас діти учні, є ті, що в школі, ті, що в училищі, в ліцеї навчають. Дощ, діти стоять на вулиці, бо зупиночка далеко. Вчора діти наші мокли. Зупинка простояла на попередньому місці понад півстоліття, розповіла телефоном жителька Чорного острова Джоанна Логвінова. 4 вересня. Вранці зупинка була на місці. В другій половині дня, коли я повернулася з роботи, я побачила, що зупинки немає, не знала, що діється. Я тоді звернулася до голови ОТГ Одеся Михайла Семеновича. Він мені відповів, що до нього не звертався ніхто. Він бачив, що зупинку перенесли, але хто давав дозвіл, він не знає. За словами голови Чорноострівської селищної ради Михайла Дзися, він отримав одну письмову заяву та понад десяток усних звернень від жителів громади з проханням з'ясувати, чому перенесли зупинку громадського транспорту. Про те, що перенесли, нас ніхто не повідомляв, і тому я розпорядженням селищної голови створив комісію, яка вийшла на місце і вияснила дану ситуацію. Ми звернулися до служби відновлення і розвитку інфраструктури в обласної адміністрації, щоб вони дали нам пояснення, чому вони, чи є дозвіл, чи немає на перенесення, чому вони не повідомили селищну раду про те, що дана зупинка буде перенесена. Якщо є необхідність перенесення, то мають звернути на селищну раду, щоб ми повідомили людей про ці незручності. Як розповів спеціаліст селищної ради з архітектури та містобудування Микола Вишпольський, він очолював комісію з обстеження факту перенесення зупинки. У нас комісія входить три працівника, працівник архітектури, земельних відносин та ЖКГ. Виявилося, що дійсно зупинка громадського транспорту була зміщена на близько 20 метрів рух міста Хмельницькому. Власниця новозбудованого магазину та земельної ділянки, яка межує із зупинкою, Вікторія Сідлецька розповіла, що стару зупинку перенесли з дозволу балансоутримувача Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. На це в мене є дозвіл. Без цього документу ми не починали жодних робіт. Це тимчасова незручність, тому що на місце старої зупинки ми плануємо поставити на те саме місце сучасну зупинку. Сама зупинка буде зроблена з металу і обшита металопрофілем. Довжина буде 3 метри, ширина 1,5 і висота 2,1 метр. Нова зупинка стоятиме на місці старої, яку, каже Вікторія Сідлецька, під час благоустрою території тимчасово перенесли. Вона буде з лавочкою, так як і попередня зупинка. Ми поставили скам'єчку під навіс і казали, що для того, щоб чекати автобус, без проблем, тимчасово вони можуть там перечекати. Вікторія Сідлецька каже, що не знає, в якому законі прописано, що вона має попереджати про перенесення зупинки, окрім балансоутримувача, ще й селищну раду. Речниця Служби відновлення та розвитку інфраструктури Юлія Мандзя каже, що це у законодавстві не прописано. У травні поточного року належний землекористувач ФОП Сідлецька звернулася із заявою до Служби відновлення розвитку інфраструктури стосовно перенесення автопавільйону. Було здійснено комісійний огляд ймовірного місця перенесення автопавільйону і запропоновано було два рішення. Це або перенесення в межах заявленої ділянки, однак при цьому виникала потреба облаштовувати, трошечки змінювати схему організації дорожнього руху і облаштовувати заїзну кишеню. Другий варіант був – заміна старої конструкції автопавільйону на нову. За словами Вікторії Сідлецької, вона обрала його. Під час підготовки сюжету Вікторія Сідлецька розповіла, що почались підготовчі роботи до монтажу нової зупинки на місці старої. Їх планують закінчити за кілька днів. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.